Триває марафон «Єдині новини». У тимчасово окупованому Мелітополі окупанти обманом хочуть залучити цивільних здавати кров для російських військових. Про це Суспільному повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Вони розповсюджують оголошення українською мовою, що кров потрібна нібито для породіль та онкохворих. А згодом у своїх пропагандистських сюжетах розказують про переливання крові для елітного підрозділу російських військ. Далі детальніше поговоримо про оперативну ситуацію у тимчасово окупованому Мелітополі. Долучаємо до ефіру міського голову Івана Федорова. Пане Іване, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, якою є ситуація нині в Мелітополі, що там відбувається? Вітаю, я вас. Дійсно, ми можемо говорити про те, що ворог на Запорізькому напрямку і в Мелітополі, який він бажає своїм тилом, несе втрати. Як одне із підтверджень, це саме та інформація, яку ви вже сказали. Це те, що вони намагаються зібрати навіть кров з наших мешканців. Насправді, вони це намагалися зробити вже останні декілька місяців, коли оголошували донорські дні, коли починали роздавати якісь там гроші за кров наших мешканців. Але, звичайно, всі розуміють, для чого це потрібно, тому ніхто не хоче допомагати ворогу. Тож тепер вони навіть обманом вирішили йти. Тож уявіть собі, 1.5 роки окупації, і вони на українській мові роздають і розвішують якісь там листівки про начебто допомогу вагітним чи онкохворим. Звичайно, і це не спрацює у ворога. Але також маємо визнати, що ворог тисне ще сильніше на наших мешканців. І якщо ми говоримо і закликаємо наших мешканців виїжджати з тимчасової окупації, то з вчорашнього дня це стало робити ще складніше. Раніше ми говорили про те, що є три маршрути. Це через Грузію, це через країни Європейського Союзу, або через пункт перепуску Колотилівка, який пішохідний є одразу до території нашої держави з РФ. З вчорашнього дня цей пункт перепуску ворог закрив. Звичайно, в чергову говориться і пропаганді, що може через декілька тижнів відкриє, але ми пам'ятаємо, чим закінчилося закриття Васильівки у середині грудня 22-го року, коли пункт перепуску Васильівки закрили і більше не відкривали. Тож ворог продовжує тиснути на наших мешканців і робити таку собі резервацію, щоб їм було ще найскладніше виїжджати. Пане Іване, щодо тиску на бізнес, зараз жнива. Як вони проходять в умовах тимчасової окупації? Куди можна збувати зерно? Дякую вам за запитання. Звичайно, сьогодні ворог заганяє наших фермерів у, можна сказати, ситуацію без вибору. Сьогодні скупати сільгоспвироблені продукти може лише так звана державна ерефівська компанія. І наведу в цифрах. Сьогодні вартість однієї тонни фуражного зерна на тимчасово окупованій території в гривнях коштує менш ніж 3 тисячі гривень. Всі ми розуміємо, що собівартість вирощування цього зерна вона точно більша, і тому заганяють наших фермерів, просто щоб вони задарма віддавали це зерно. І наведу приклад. Якщо ти не хочеш продавати за цією ціною і конкретному підприємству, то в тебе його просто заберуть, як ми бачили це вже величезну кількість разів. Можна сказати, що і залізну дорогу, і порти Бердянська, наприклад, вони використовують здебільшого для того, щоб з одного боку доставляти військові грузи, а друге зазначене місце призначення – це вивозити саме наше українське зерно. Що стосується іншого бізнесу, то наразі ми бачимо зараз другу хвилю переділу бізнесу. Спочатку приїжджали підприємці з тимчасово окупованого Криму ЛДНР, які захоплювали наші магазини, які захоплювали наші аптеки, виробництва і так далі. Сьогодні ми бачимо другу хвилю. Приїжджають вже так звані підприємці під кришою різних силових структур ФСБ та інших, і вже забирають у цих ЛДНР, цих та тимчасово окупованого Криму. Тож, сьогодні ми бачимо новий переділ, вони між собою сваряться, але від цього точно здебільшого страждають наші цивільні, хто залишився. Так. Павуки в банці, єдине, що можу сказати. Також напередодні нового навчального року, зокрема, Центр національного спротиву повідомляє про те, що загрожують депортацією вчителям, які не йдуть на співпрацю. Що це за депортація, куди і от в чому суть цих погроз? Наші вчителі – це наші герої, тому що вони не погоджуються співпрацювати з ворогом. Жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка в Мелітополі не погодився. Тому що вони розуміють, що той освітній процес, який ворог намагається запустити, це не про освіту, а про пропаганду. І в нас є до цього
підтвердження. А вони в цілому загрожують витискати з тимчасово окупованої території тих мешканців, які чинять спротив. Які є такі ознаки спротиву? Перше, не беруть рашистські паспорти. Друге, не хочуть іти працювати до адміністрації, школ, лікарень, там, де сьогодні ворог все захопив. Як вони чинять цю депортацію? Раніше вивозили на останній блокпост Васильівці. А наразі просто роблять все для того, щоб наші мешканці виїхали з тимчасової окупації, або забирають їх просто в полон, як це вже зробили з більш ніж тисячою наших мешканців. А коли я кажу про пропаганду, то є підтвердження. Вони забирають наших дітей наразі до таборів, де вони не відпочивають, а де їм просто промивають мозок. Дякую, пане Іване. Ситуація в тимчасово окупованому Мелітополі, про неї говорили з міським головою Іваном Федоровим.